Уяви на секунду. Під землею просто зараз лежить кінь. Не скелет. Кінь. Зі шкірою, з м'язами, шерстю, яку досі можна погладити. Йому 42 тисячі років. Він не скам'янів. Він просто заснув. І чекає. Сьогодні розповім, що ще ховається під ногами в Сибіру. І що станеться, коли все це нарешті прокинеться. Почнемо з речі, яка є у кожного вдома. Морозилка. Ти кладеш туди м'ясо, забуваєш про нього на рік, і воно чекає тебе таким самим, яким було в день заморозки. Вимкни морозилку на тиждень, і за кілька днів усе, що там лежало тисячі днів безпечно, почне гнити. А тепер уяви морозилку розміром із чверть суходолу північної півкулі. Саме такою є вічна мерзлота – шар землі, який не розмерзався десятками тисяч років. Не завжди на поверхні лід. Часто це просто промерзлий ґрунт – камінь, глина. Але під ним – те, що заморозилося разом із ним. Трава льодовикового періоду, тіла тварин, мікроби, яким десятки тисяч років, які досі технічно живі. Просто дуже холодно їм думати про це. Дякуємо, що дивитесь. Ваші лайки, коментарі та підписки допомагають розвивати український YouTube-контент. Ця морозилка вважалася вічною. Так вона і називається – вічна мерзлота. Але зараз, вперше за десятки тисяч років, її хтось почав вимикати. Спершу треба зрозуміти одну річ – мерзлота – це не лід. Це поширена плутанина. Люди чують «вічна мерзлота» і уявляють підземний льодовик – суцільну крижану плиту. Насправді ж мерзлота визначається не тим, з чого вона складається, а виключно температурою. Будь-який ґрунт, будь-яка порода, будь-який пісок, торф чи глина, які протримались нижче нуля щонайменше 2 роки поспіль, це вже мерзлота. Може містити багато льоду, може бути майже сухою. Значення має тільки холод, який не відпускає. І цього холоду під нами набагато більше, ніж здається. Мерзлота вкриває приблизно чверть усього суходолу північної півкулі. Не якийсь далекий закуток – чверть. Найбільші масиви – у Сибіру, на Алясці, у Північній Канаді. У Скандинавії вона тонка – метрів 20, на Алясці – сотні метрів, а в Якутії подекуди сягає 1,5 кілометра вглиб. Спробуй уявити цю цифру. Найглибша станція київського метро трохи більш як 100 метрів під землею. Мерзлота в Якутії йде вниз приблизно в 14 разів глибше. Якби ти почав копати колодязь із поверхні, ти проминув би висоту найвищого хмарочоса світу і все одно був би в мерзлій землі. Що цікаво, саме на спробі викопати колодязь люди про це і дізналися. 1827 рік. Якутськ. Купець на ім'я Федір Шергін вирішує, що подвір'ю його садиби потрібна вода. Наймає робітників, вибирає місце, і ті починають копати. Метр, 5, 10. Замість води – мерзла земля. Шергін зупиняється на глибині 15 метрів, вирішивши, що йому просто не пощастило з місцем. Але про цю дірку дізнаються науковці і вмовляють його копати далі. Не заради води, заради того, щоб побачити, де це врешті закінчиться. Копали ще 10 років. Кайлом і лопатою, крізь ґрунт, твердий як камінь. На глибині 116 метрів здалися. Води не було. Мерзлота була. Тоді, у першій половині 19 століття, більшість європейських учених у це просто не вірили. Логіка була така. Земля всередині гаряча – це вже знали. Що глибше, то тепліше. І це підтверджувалось у будь-якій шахті Європи. А ще там, у Сибіру, ростуть ліси, дерева, кущі. Як під живим лісом може бути мертвий лід на сотню метрів углиб? Хтось відверто вважав, що сибірські доповіді – перебільшення. 1844 року до Якутська приїхав натураліст Олександр фон Міддендорф. Він спустився в колодязь Шергіна і зробив те, чого до нього не робив ніхто. Виміряв температуру на різних глибинах, крок за кроком, згори вниз. Дані вийшли однозначні. Температура справді зростала з глибиною, так як і має. Але зростала так повільно, що, продовживши криву далі вниз, Міддендорф отримав. Мерзлота під Якутськом іде щонайменше на 200 метрів, значно глибше за саму шахту. Це був кінець суперечки. Тоді ж мерзлота перестала бути місцевою дивиною і стала предметом науки. А колодязь, який так і не дав жодної краплі води, стоїть у Якутську досі.
І в ньому досі вимірюють температуру. Майже 200 років поспіль. До речі, ці 200-річні виміри згодом дадуть один із найтривожніших графіків у всій цій історії. Але про це трохи згодом. Тепер головне питання. Звідки взявся холод такої глибини? Одна холодна зима землю на 100 метрів не проморозить. Навіть 100 холодних зим не проморозять. Тут потрібні цілі епохи. Останній льодовиковий період почався приблизно 115 тисяч років тому. Крижані щити повзли з полюсів, накриваючи цілі континенти. Але мерзлота утворилася не під ними. Під товстим льодом, як не дивно, земля часто лишалася відносно теплою. Лід працює як ковдра. Мерзлота народжувалася поруч, там, де льодовика вже не було, а мороз лютував без жодного укриття. Суха, холодна, вітряна рівнина. Місяцями під 50 градусів морозу. Рік за роком. Тисячоліття за тисячоліттям. У таких умовах земля промерзає не сезонно, а назавжди. Точніше, до наступного великого потепління. Але воно так і не прийшло достатньо сильним, щоб пробити ці сотні метрів. І ось тут найважливіше в усій цій темі. Мерзлота неоднорідна. Вона шаровата, як книга. Щороку на поверхню лягав пил, пісок, рештки трави. Щороку це промерзало і лишалося. Наступного року новий шар зверху. Мільйон разів поспіль. У результаті кожен горизонт мерзлого ґрунту – це буквально знімок конкретного моменту. Який був клімат, що росло, скільки було вологи, чим дихало повітря. І цей знімок ніхто не редагував. Ні вода, ні коріння, ні бактерії. Все зупинилось у ту саму мить, коли шар промерз. У кратері Батагай у Якутії, до нього ми ще повернемось і не раз, науковці читають цю книгу згори вниз. Верхні сторінки – тисячі років, середина – десятки тисяч, а нижні, найглибші шари датуються приблизно 650 тисячами років. Зупинись на цій цифрі. 650 тисяч років. Це старше за нашу біологічну лінію. Люди сучасного вигляду з'явилися приблизно 300 тисяч років тому. Тобто нижній шар цієї стіни промерз більш ніж удвічі раніше, ніж на Землі взагалі з'явився хтось, схожий на нас. Уяви архів, де кожен шар – це шматок минулого клімату, зафіксований так, як він був насправді. Не переказ, не реконструкція. Оригінал. Проблема тільки одна. Цей архів почав танути. Але перш ніж дивитися, що всередині, треба зрозуміти ще одну річ. Мерзлота не починається одразу під ногами. Зверху завжди є шар, який відтає щоліта і замерзає щозими. Його так і називають – активний шар. Саме в ньому росте трава, саме в ньому коріння, саме по ньому ти ходиш. Десь він товщиною по коліно, десь 2 метри. І тільки під ним починається те, що не відтивало тисячоліттями. Цей активний шар – головний вимірювальний прилад усієї теми. Не тому, що він важливий сам по собі, а тому, що його товщину можна міряти щороку у сотнях точок, простим щупом. Стало на 10 см глибше, значить літо було тепліше, і мерзлота цього року відступила. Саме за цими сантиметрами і видно, що відбувається з планетою задовго до того, як просядуть будинки. А тепер про те, що робить сибірську мерзлоту особливою. Уяви мороз під 60 градусів. Земля на такому холоді поводиться як будь-який матеріал, стискається і тріскає. По тундрі йде тонка вертикальна щілина, глибиною в кілька метрів. Навесні в цю щілину затікає тала вода. І одразу ж замерзає, бо навколо все ще мерзла земля. Утворюється тонкий вертикальний клин льоду. Наступної зими мороз тріскає землю в тому самому місці, бо лід слабший за ґрунт. Знову вода, знову лід. Клин стає ширшим. Повтори це 10 тисяч разів. Отримаєш крижані клини завширшки з кімнату, що йдуть на десятки метрів углиб. Згори це виглядає моторошно красиво. Тундра розкреслена на правильні багатокутники, як велетенська кахляна підлога. Ці візерунки видно з літака, і кожна лінія – це підземна стіна льоду. У деяких місцях Сибіру таких клинів настільки багато, що вони становлять більшу частину всієї товщі. До 80% обсягу – чистий лід,
і лише решта – власне ґрунт. Тепер уяви, що станеться, коли ця конструкція почне танути. Це не просто земля стала м'якшою. Це 80% обсягу, які просто зникають, перетворившись на воду і стікши геть. Те, що лишається, провалюється вниз, бо тримати його більше нічому. Саме тому провали в тундрі виглядають не як калюжі, а як рани. 2018 рік. Той самий кратер Батагай. Науковці розчищають один зі схилів і натрапляють на лоша. Не кістки лошати, саме лоша, шкіра, шерсть гнідого кольору, копита, вії, навіть залишки рідини в шлунку. Вік – 42 тисячі років. Це один із найкраще збережених представників вимерлого виду коней льодовикового періоду, яких колись знаходили. Дитинча, якому було кілька тижнів від народження, коли воно, наймовірніше, провалилося в багно і не змогло вибратися. Мерзлота не консервує так, як консервує музей, під склом, при контрольованій вологості, з реставратором, що раз на рік перевіряє стан. Вона консервує буквально, заморожує клітину так швидко і так глибоко, що розклад просто не встигає початися. Бактерії гниття не можуть працювати нижче нуля, кисень не проникає. Час зупиняється не метафорично, а хімічно. Тому з мерзлоти дістають не відбитки і не скам'янілості, як із гірських порід, а тіла. Мамонтеня Люба, знайдена на Ямалі, з молоком матері досі в шлунку. Тварині близько 40 тисяч років, і за станом збереження вона схожа радше на щойно загиблу, ніж на палеонтологічну знахідку. Мамонтиха юка зі збереженим мозком усередині черепа, одним із найдавніших мозків, які взагалі коли-небудь тримали в руках. Знаходили дитинчат печерного лева, у шерсті, з вусами, з кігтями. Знаходили голову вовка, який десятки тисяч років з відкритою пащею і повним набором зубів. Уяви цю роботу. Ти чистиш схил у тундрі, знімаєш шар мерзлого ґрунту, і на тебе дивиться морда тварини, яка бачила світ, де ще не було ані міст, ані писемності, ані взагалі уявлення про те, що таке рік. Але найдивовижнішим в мерзлоті не тварини, а те, що менше за клітину. Коли з мерзлоти дістають мамонта, він мертвий. Гарно збережений, але однозначно мертвий. А от із мікроскопічним життям усе виявилось значно складніше. Мікроорганізми вміють те, чого не вміє жодна велика тварина – зупинятися. Не вмирати, а саме зупинятися. Переходити в стан, де обмін речовин практично припиняється, і чекати, поки умови покращаться. Для бактерії чекати 1000 років у мерзлоті – приблизно те саме, що для тебе поспати вночі. Науковці діставали з мерзлоти зразки, розморожували їх у лабораторії, і мікроби починали ділитися. Знову жити, ніби нічого не сталося. 2014 року група французьких дослідників оживила таким чином вірус, який пролежав у сибірській мерзлоті понад 30 тисяч років. Він виявився небезпечним тільки для одноклітинних амеб, не для людини. Але сам факт змінив уявлення про те, що взагалі означає слово «мертвий», коли йдеться про глибокий холод. А кілька років тому опублікували роботу, від якої важко просто відмахнутись. Із сибірської мерзлоти дістали і повернули до життя мікроскопічного черв'яка, нематоду, яка пролежала в замороженому ґрунті близько 46 тисяч років. Не спору, не насінину. Багатоклітинний організм, який прокинувся і почав рухатись. 46 тисяч років ця істота була з нашої точки зору мертвою. З її власної точки зору – просто пауза. Тепер стає зрозуміло, чому науковці називають мерзлоту не кладовищем, а залою очікування. У кладовища немає виходу, у зали очікування є. І питання, яке з цього випливає, зовсім не наукове. Воно просте. Що станеться, коли зала очікування скінчиться? Ось той самий кратер, звідки дістали лоша. Місцеві називають його «воротами в пекло». Він виглядає як рана на тундрі, завдовжки більш як кілометр, завглибшки із 30-поверховий будинок. З висоти нагадує ската або пуголовка, з розкинутими крилами і хвостом, що тягнеться на північний схід. Найцікавіше, що його не було. Це недавнє утворення. Кратер з'явився у другій половині ХХ століття, і почалося все банально. У тих місцях вирубали ліс і проклали дорогу. Здавалося б, до чого тут дерева? А от до чого. Ліс і мохова подушка працюють як термоізоляція. Тримають тінь, утримують вологу, не дають літньому сонцю прогріти ґрунт. Прибери цей шар, і сонце вперше за тисячі років
б'є прямо в мерзлу землю. Верхній шар підтає, ґрунт просідає. Утворюється западина. У западині збирається вода. Вода прогрівається краще за ґрунт і підтоплює схили ще глибше. Земля почала обвалюватись усередину сама себе. І не зупинилась. Тепер подивись, що сталося далі. За останні приблизно 30 років кратер потроївся в розмірах. Він росте зараз на 10, подекуди на 30 метрів щороку. Настільки швидко, що його видно з космосу. Супутники знімають цю рану щорічно, і щороку вона більша. Зупинись на цій цифрі. 30 метрів за рік – це не повільне геологічне танення, яке можна вивчати спокійно, поколіннями. Це швидкість, з якою земля, що стояла мерзлою сотні тисяч років, зникає буквально на очах у людей, які поруч живуть. За оцінками дослідників, тільки з 90-х років звідти сунулося понад 30 мільйонів кубометрів ґрунту. Обсяг бовту, який щороку додається до провалу, вимірюється мільйоном кубометрів. І Батагай не унікум. Десятки схожих провалів уже розкидані по Сибіру. Просто цей найбільший, тому його видно найкраще. Ми щойно кілька хвилин милувалися тим, що зберігає мерзлота – мамонтами, лошатами, мікробами, які прокидаються. Але той самий холод, який усе це зберіг, зникає. І питання вже не «що там знайдуть археологи?». Питання – що станеться з усіма нами, коли той холод відступить остаточно. Не в одному кратері, по всій чверті суходолу. Найпростіший наслідок помітили не науковці, а люди, які просто там живуть. Мерзлота – це фундамент, буквально. Промерзлий ґрунт твердий, як бетон. На ньому можна будувати. Але щойно він втрачає лід усередині, він перестає тримати форму. Просідає, розповзається, перетворюється на кашу. Тому в містах за полярним колом будинки не стоять на землі. Вони стоять на палях, забитих глибоко в мерзлоту, з порожнім продувним простором під першим поверхом. Виглядає дивно. Багатоповерхівка на ніжках, а під нею вітер. Але це не архітектурна забаганка. Це необхідність. Будинок виділяє тепло. Якщо поставити його прямо на ґрунт, він розморозить мерзлоту під собою і сам у неї просяде. Це вже траплялось. У 40-х роках у Якутську одна з великих службових будівель просто пішла в землю, а стіна тріснула навпіл. А тепер уяви, що відбувається, коли теплішає не будинок, а весь клімат навколо. Палі розраховані на мерзлоту певної температури. Коли ґрунт нагрівається навіть на кілька градусів, усе ще залишаючись мерзлим, зверни увагу, ще навіть не розтанувши. Його несна здатність падає. Палі починають пливти. Стіни тріскають, дороги йдуть хвилями. Труби, прокладені в ґрунті, рвуться, бо земля під ними рухається нерівномірно. Тут просіла, там ні. У приполярних поселеннях Аляски і Сибіру таке пошкодження інфраструктури фіксують регулярно. Це не прогноз і не модель. Це просто відбувається зараз, щороку. І ремонт коштує дедалі дорожче. Пам'ятаєш той колодязь Шергіна, у якому температуру міряють майже 200 років? Ось дані звідти. На глибині 10 метрів ґрунт у Якутську за 20 століття і початок 21-го потеплішав приблизно на 3 градуси. 3 градуси на глибині 10 метрів. Там, куди не дістає ні літня спека, ні асфальт, ні жоден випадковий чинник. Це не погода. Це стан самої землі, що змінюється. Є ще одна група людей, для яких танення мерзлоти – не загроза, а робота. Мамонтова кістка. У мерзлоті її неймовірно багато. За оцінками, у сибірському ґрунті лежать рештки сотень тисяч мамонтів, і бивні серед них збереглися найкраще. Щільна тканина, яка витримує десятки тисяч років у льоду, майже без змін. І ця кістка коштує грошей. Добре збережений бивень може важити під сотні кілограмів і продаватися за $1000. Попит стабільний саме тому, що торгівля сучасною слоновою кісткою заборонена, а копалина здебільшого ні. Мамонт вимер, охороняти вже нікого. Тому щоліта в тундру виходять шукачі, і метод у них такий, що від нього стає трохи млосно. Береться потужна помпа, шланг опускається в річку і струменем води під тиском розмивається схил. Не лопатою, водою. Струмінь вгризається в мерзлу землю,
Робить у ній тунель, вимиває породу, і разом із брудом униз стікає все, що там лежало десятки тисяч років. Бивні, кістки, м'які тканини, шари клімату – все одразу. Іноді так знаходять унікальні речі. Частина найвідоміших знахідок останніх років – левенята, вовча голова, добре збережені тварини – потрапила до науковців саме від таких шукачів, які натрапили на них випадково і вирішили передати. Але значно частіше буває інакше. Схил змивається повністю, бивень забирають, решта тіла лишається гнити у воді, а разом із нею зникає й та сама шарувата книга клімату. Сторінки просто змиті в річку. Науковець, який приїде наступного року, не побачить нічого. І тут з'являється неприємне усвідомлення. Мерзлота руйнується не тільки через клімат, її ще й розмивають руками, саме тому, що танення зробили її доступною. Тепле літо оголює схил, шукач приходить туди, куди раніше не можна було докопатися, і закінчує роботу, яку почала погода. Архів гине двічі. Спершу від тепла, потім від помпи. Тепер про механізм. І тут доведеться на хвилину відійти від людей і поговорити про хімію, бо саме в ній головна проблема. Постав склянку з кубиком льоду на стіл. Він тане повільно, рівномірно, крапля за краплею. А тепер уяви, що всередині цього кубика – сірники. І що тануючи, він сам їх запалює. Приблизно так працює мерзлота. Згадай, з чого вона складається. Із мертвої органіки, яка накопичувалась тисячоліттями. Трава, мох, коріння, тіла тварин. У звичайному теплому ґрунті все це давно перегнило за кілька років. Тут не перегнило, бо мікроби гниття не працюють на морозі. Але вони не зникли. Вони чекають. Ті самі мікроби, які прокидаються в лабораторії, прокидаються й у природі, щойно ґрунт навколо них прогрівається. І починають робити те, що роблять будь-які мікроби з органікою – розкладати її. А розклад органіки означає гази. Здебільшого вуглекислий газ. Але подекуди, там де кисню бракує, у затоплених низинах, на дні озер, у глибині ґрунту, виділяється метан. Метан у перші 20 років у атмосфері утримує тепло приблизно у 85 разів сильніше за вуглекислий газ. Невелика домішка, і повітря над мерзлотою тримає більше тепла. Далі проста арифметика. Більше тепла, глибше і швидше тане мерзлота наступного літа. Глибше тане, ще більше стародавньої органіки прокидається і починає розкладатися. Більше органіки розклалося – більше газу. Більше газу – знову більше тепла. Цикл замикається сам на собі, без жодної додаткової причини ззовні. І от чому це не абстрактна тривога. Арктика зараз прогрівається приблизно вдвічі-вчетверо швидше, ніж планета в середньому. Це не оцінка на око, це прямі виміри метеостанцій і супутників за десятиліття. Тобто мерзлота стоїть не просто у місці, яке теплішає. Вона стоїть у місці, яке теплішає найшвидше на Землі. Якби хтось спеціально шукав, де саме поставити механізм, що розганяє сам себе, щоб він точно розігнався, кращого місця не знайшов би. Побачити це можна навіть без приладів. У тундрі є озера, де метан із дна піднімається бульбашками і вмерзає в лід. Якщо восени пробити такий лід і піднести вогонь, б'є факел. Земля буквально горить крізь воду. Є ще одна деталь, майже фантастична. Глибоко під арктичним дном і подекуди під самою мерзлотою метан лежить не як газ, а замкнений у кристалічну решітку з льоду, так звані метанові клатрати. Поки тиск і холод достатні, ця решітка тримається. Досліджень, наскільки саме вона нестабільна, і скільки метану реально здатно вивільнити при потеплінні, поки що бракує. Науковці прямо кажуть, що це один з найменш вивчених ризиків Арктики. Однозначної відповіді тут немає. І будь-хто, хто називає точну цифру, її вигадав. І в цьому, власне, найнеприємніше. Ми точно знаємо, що механізм запущений. І не знаємо, наскільки він великий. Тепер найважче питання. Його треба поставити чесно. Ніхто не знає напевно, розтане мерзлота повністю чи ні. І тим паче, коли саме. Це не факт із підручника, а модель, яку науковці постійно уточнюють. Але сама модель варта того, щоб її почути. За оцінками дослідників кріосфери,
У мерзлоті зараз законсервовано приблизно вдвічі більше вуглецю, ніж наразі перебуває у всій земній атмосфері. Різні групи дають різні числа – від 1,5 до 2,5 разів, але сам порядок не оспорює ніхто. Це не метафора. Цифра рахується прямо з кількості органіки в промерзлому ґрунті, помноженої на його обсяг. Якщо значна частина цього вуглецю вивільниться протягом кількох десятиліть, а не тисячоліть, як було б природно, це найімовірніше суттєво прискорить загальне потепління планети. Наскільки суттєво? Тема, у якій моделі різних груп розходяться в оцінках у кілька разів. Одні кажуть про помітну добавку, інші – про значно менший ефект, розтягнутий у часі. Однозначної відповіді поки немає. Другий наслідок – той, про який ми вже говорили, і він єдиний із трьох негіпотетичний. Просідання ґрунту, тріснуті будинки, порвані труби. Це вже. А третій наслідок – той самий, з якого ми почали відео – те, що прокидається. Влітку 2016 року на Ямалі стався спалах сибірської виразки. Загинули тисячі оленів. Десятки людей потрапили в лікарню. Помер 12-річний хлопчик. Попередній спалах у тому районі був за 75 років до того. Відтоді хворобу там вважали зниклою. Основна версія. Аномально спекотне літо розморозило верхній шар ґрунту і оголило тушу оленя, який загинув від тієї самої хвороби ще в 40-х роках. Спори бактерії пролежали в мерзлоті 75 років і лишились життєздатними. Тут потрібна чесність. Частина дослідників вважає, що танення було не єдиною причиною. Свою роль зіграла і дуже суха погода того року. І те, що оленю перестали щеплювати за 9 років до спалаху. Це неоднозначно доведений ланцюг. Це найімовірніше пояснення, з якого досі сперечаються. Але сам факт лишається фактом. Смертельна бактерія пролежала в землі 3/4 століття, дочекалась теплого літа і повернулась. А тепер згадай нематоду, яка чекала 46 тисяч років. Дослідники не виключають, що серед мільйонів законсервованих у мерзлоті мікроорганізмів можуть лежати і такі, з якими сучасний імунітет ніколи не стикався. Це не сценарій фільму «Катастрофи». І жодного такого випадку поки не зафіксовано. Це чесно визнана, невідома змінна, яку науковці саме зараз намагаються дослідити. 3 наслідки. 1 – глобальний і непевний. 2 – локальний і вже реальний. 3 – рідкісний, але саме тому найбільш непередбачуваний. Повернімось до того лошати. 42 тисячі років воно пролежало під землею, чекаючи ні на кого конкретно. І дочекалось. Не бо хтось його шукав, або земля над ним нарешті здалася. У цьому головна дивність усієї історії. Усе, що ми знаємо про льодовиковий період із мерзлоти – мамонтів, левенят, шари клімату, мікробів, які прокидаються – ми дізналися тільки тому, що мерзлота почала руйнуватися. Кожна знахідка – це водночас і подарунок, і рахунок. Супутникові спостереження за кілька десятиліть показують – площа стабільної мерзлоти в північній півкулі скорочується. Повільно, непомітно з дня на день, але невпинно. Настільки повільно, що про це не пишуть у новинах щотижня. І настільки невпинно, що на графіках ця зміна вже впевнено видна. У Якутську досі, майже 200 років поспіль, міряють температуру в старому колодязі, викопаному в пошуках води. Води там так і не знайшли. Знайшли термометр, у який можна дивитись, як змінюється планета. Кратер у Якутії продовжує рости на десятки метрів щороку. Просто зараз, поки ти дивишся це відео, десь під сибірською тундрою виходить на поверхню ще один шматок минулого. Мамонт, мікроб чи просто трава, якій 100 тисяч років. І ось що з усього цього лишається. Земля тримала цю тишу довше, ніж існує все, що ми називаємо історією. Довше за міста, довше за письмо, довше за наш вид. А ми дізнаємось, що там усередині, рівно з тією швидкістю, з якою воно